Здоров, відважний шукачу сховища! Ти шукаєш таємне, загублене сховище еридіанців на Пандорі! Готовий надерти дупи? Окей, ходім. Гей! Лови! То легенда, це правда. Я єдина, хто зможе відкрити сховище. Давай! Що ти надумав? Можеш аплодувати. Усі за мною, я прекрасно орієнтуюся в пространстві. Мене може вбити! Тільки я! Ось і вони! Зачини вікно! Я не хочу! Це Сеча! Просто мені в рот! Лови кулю, лови кулю! Крупнокалібр! Як ми маємо через це пройти?